ні, я прочитаю поезію Спиридона Черкасенка. Трагедія творчості. 1919 рік. Аероплан, аероплан, казковий птах, повітря пан, людського генія ширяння в просторах вільних, недосяжних, чарівний сон і дум одважних, надхмарне пишне буяння. Як грім гуркоче пропелер, здрігнув незайманий етер, і світищ холь витає брата, величний льот нового Бога, тепер ясна йому дорога у край надзоряного свята. А птах ширяє, ген-ген-ген, над нами лине, робить крен, і раптом вибух, смерть, руїна, прокльони, стогони, ридання, озера крови і страждання. О, будь же проклята людина, що бистрим розумом знад хмар здолала кинуть смерть, пожар. Потьмар той розум, правий Боже, сміється Марс. Дарма прокльони мої страшні війни закони, благослови